На подвір'ї Тячівської районної лікарні номер 1 зібралося чимало людей у білих халатах. Медики приймають вітання з нагоди професійного свята від народного депутата Василя Петьовки. Помічники народного депутата прийшли не з порожніми руками. Усі медпрацівники лікарні, а їх понад 600, отримали солодкі подарунки. Пацієнти та медпрацівники переконані, професія лікаря надважлива. Медики – це професія, яка несе за собою збереження життя, допомогу, милосердя для пацієнтів, які поступають у лікувальний заклад. Вони стоять на сторожі охорони здоров'я людей, а інколи і життя цілодобово, незалежно. Мороз, завірюха, дощ, сніг, вони біжать надати допомогу. Ідеальна професія, завжди треба бути на посту. Важка була, тепер люди хворіють багато, допомагають людям. Наразі медицина та й усе суспільство переживає не найкращі часи. Щоб той медичний працівник мав в руки, що взяти, починаючи від медичного обладнання і хоча б для невідкладних станів, щоб було для хворого медичні препарати, щоб було теплі стіни, уют, і щоб про це дбала наша Верховна Рада, наш уряд, наше Міністерство охорони здоров'я. І, звісно, заробітні плати, вони нижчі всіх рівнів. Недостатньо фінансування. Ми бачимо по закладу, як по медикаментах, по медичному обладнанні, по матеріально-технічній базі, по тих некомфортних, так скажемо, палатах. Тож із вдячністю слова подяки та побажання з нагоди професійного свята адресують усім медичним працівникам. Щоб лікували добре, бо ся трудили з народом. Допомагають людям, та дай Бог їм щастя, здоров'я. Реалізовувалися в своїй справі, щоб йшли далі і допомагали людям, які нуждаються в вашій підтримці, допомозі. За ту працю, за ту любов, за ту ласку, яку вони віддають своїм пацієнтам, нехай для них повертається Туреція. Щоб в їхньому житті все складалося так, як вони того бажають. Тому що вони дійсно заслуговують на ці теплі слова. Варто додати, жоден медпрацівник Тячівщини, а їх понад 2,5 тисячі, не залишився без уваги. Помічники народного депутата відвідали усі заклади району, аби вручити смаколики та передати вітання до Дня медичного працівника від Василя Петьовки.